В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шановні брати і сестри, сини України, подивіться на ті фактори, які зараз розходять в нашій країні. Чи за це ми стояли? За якусь справедливість стояли на Майдані. А що відбувається? Коли наші солдати гинуть просто ні за що, коли наших солдатів відправляють ні з чим, і коли вони стають жертвами сатани і тих політиків, які зараз підтримують політику США та Євросоюз. Ми не бачимо іншої боку Євросоюзу. Ви подивіться, законення гомосексуалістів, законення педофілів, зоофілів. Це Євросоюз. Так що ви хочете такий Євросоюз, таку Європу? Знайте, всі гріхи, все, що робиться в Україні, всяке зло буде знищено Богом. І всяка людина сіє час смерть, пожне смерть. Так говорить Слово Боже. Ми повинні покаятися за всі злочини і за всі гріхи, які ми робили протягом всіх цих місяців. Наша зброя не повинна бути або пістолет, або автомат. Ми не можемо боротися проти тіла і крові, тому що грішники контролюються демонічними силами. Наша боротьба проти демонів. А якщо ми будемо підтримувати беззаконні дії, то ми теж підпадемо під суд Божий. А тепер задумайся, брати і сестри. Давайте відкриємо очі, подивимося правді в очі. Давайте подивимося очами істини на все, що відбувається в Україні. Чи хотів це Ісус Христос? Чи хотів Він, щоб це було в Україні? Чи було бажання Ісуса Христа, чи підтримував Ісус Христос повстання зілотів, які повставали проти Римської імперії? Ні, Ісус Христос не підтримував ніяке повстання. Тому що Він знав, з ким Він воює. Він воює з сатаною, не з людьми. І ми забули, брати і сестри, що наша війна проти миродержавців, урядовців, злоби піднебесної. Ми забули, з ким нам треба вести війну. Ми піддалися брехні і дозволили сатані обійти нас навколо пальця. Нам треба покаятися, брати і сестри, що проковтнули фальшиву цукерку, котрій отрута демонічна. Я не призиваю вас проти якоїсь влади, але я вас призиваю на війну проти демонів, проти сатанізму і знищення народу і нації України. І подивіться, що в Європі відбувається, коли люди піднімаються проти садомії. Їх розганяють полками,
і все загине газом. Це що, права людини? Це захист прав людини? Ні, шановні. Я ще затверджую, що Європейська Рада створена людьми, які мають прямий контакт з сатаною. І там Божого нічого немає. Хіба Україна хоче цього, щоб сатана і біси, і його прислужники панували в нашій державі, робили невільниками нас, і ми пахали на них, як це відбувається в Болгарії, в Чехії, в інших країнах, які купились на цю дешеву цукерку. Не завжди буває, що фантик гарний, а те, що знаходиться, гниле. Не купуйтесь на фальшиві фантики. Дивіться на Бога, слухайте Його, відчуйте Його волю. Уникайте Слово Боже, досліджуйте досконало. І ви побачите те, що ви робили. Ви робили гріх. І вам треба покаятися. Покаятися і виступати за правду Божу. Проти гноблення і нищення народу України і нації України. Наші вороги внутрі нашої держави, а не поза. Тому подумайте гарно. Послухайте Господа, браття, сестри, послухайте Його всім серцем. Відчуйте Його голос. Не купуйтесь на гарні речі, за якими стоїть зло. Благослови вас Господь, Ісус Христос, Отець і Святий Дух. Амінь.